Cześć! З вами Єнзик Польський. Одєчі для дєчі. І про що ми сьогодні говоримо? Навіть не знаю. А про що ти хочеш поговорити? О, я завжди мам дуже тематов до розмови. Я завжди маю багато тем для розмови. Ага, то правда. Завжди дуже гадиш і нігде мене не слухаш. Чекай, Ніка, щось ти мене вже з самого ранку заплутала. Що таке нігде? І нащо я маю гадати чи ворожити? То ж тільки дівчата ворожать. І то тільки на Анджейки, на Андріївських вечорницях. Денис, ну які Анджейки? Літо на дворі. Нігде польською означає ніколи, а гадач означає говорити, балакати. А, тепер я розумію, що постійно повторює наша вчителька. Нігде не гадай губств, ніколи не говори дурниці. Ну так, ти цей час гадаєш, попросту язик без кощі. Весь час балакаєш, просто язик без кісток. Неправда, не цей час, а тільки від часу до часу, час від часу. А ти, цілий час робиш селфі, Я постійно? Неправда, роблю селфі дуже рідко, дуже рідко. А ти... Слухай, Ніка, для чого в чонклі ще кучими? Навіщо ми постійно сваримося? Може тому, що я мам діше звик хумор, поганий настрій. Ніка, не гнівайся, не сердись. От дивись, ми наговорили стільки польських слів. Давай їх повторимо для наших глядачів, бо вони подумають, що ми тільки сваритися вміємо. Ну добре, на чому ми там зупинилися? На тому, як часто ми щось робимо. До речі, давай пограємо у гру «Продовж речення». Ну добре, але я за чином. Я починаю. Окей. Перше здання, перше речення. Я нігде, я ніколи. Я нігде не з'їм пайонка, я ніколи не з'їм павука. Фу, придумай щось інше. Ні, тепер твоя черга продовжувати. Я завжди. Я завжди мам добрий хумор. Я завжди маю гарний настрій. Особливо сьогодні. Денис? Ну добре, зачинай здання, починай речення. От часу до часу я люблю спотикатися з колегами. Що? Ти любиш спотикатися і падати? Ніка, спотикатися означає зустрічатися. Час від часу я люблю зустрічатися із друзями. А, тоді ясно. Тепер твоя колей, твоя черга. Я жадко, я рідко. Що я роблю рідко? Може, жадко маєш добрий хумор? Ну все, я пішла. А попрощатися? А перепросити? Ну добре, перепрошую. Так краще. До відзення, життя, всім поводзення, па-па!